Поліклініка у приміщенні колишньої пральні, вдвічі більше ліжок у палатах і 7 кабінетів на 20 медиків. У таких умовах лікують дітей у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. До того ж, там не вистачає профільних фахівців і маленьким пацієнтам надають лише терапевтичну допомогу. Чи будуть зміни і коли, дізнавалися наші кореспонденти. Колись тут була пральня, тепер поліклініка. Вона обслуговує дітей з усієї Хмельниччини. Семирічну Ангеліну привозять сюди щомісяця на консультацію до кардіохірурга. У дівчинки вроджена патологія серця. Вистояти довжелезну чергу у тісному задушливому коридорі, каже мама дитини, дуже тяжко. Годинами сидимо, чекаємо свою чергу. Часом дуже не можемо навіть не дочекатися своєї черги. Мала не витримує. Піднімається тиск, починає голова боліти. Більшість пацієнтів чекає стоячи. Для стільців бракує місця. Ніде поставити й пеленальний столик. До того ж, у поліклініці немає гардероба та убиральні, а на 20 лікарів лише 7 кабінетів. В кожному кабінеті приймають, ведуть прийом зовсім різні за фахом спеціалісти. 3 ендокринолог, педіатр, ортопед. Ці діти приходять на прийом з батьками, то ви представляєте, що на прийомі в одному кабінеті 10-12 квадратних метрів може бути 12-14. У стаціонарі теж тісно. Палати розраховані на 4 ліжка, та щоб розмістити усіх хворих, доставляють подекуди ще стільки ж. У нашій палаті 8 ліжок, 8 дітей, плюс 2 батьки. Ми часом лежимо із дітьми на одному ліжку. Ліжка прогинаються, багато дітей, скупчення народу в палатах, діти різні. Їм важко, одна дитина капризує, друга хоче вже спати. Ніде у лікарні прилаштувати і нове медичне обладнання. Геть усе на купі в невеличкій кімнаті. У відділенні інтенсивної терапії лише 5 місць. Згідно НУР, на кожну дитину необхідно вдвічі більше площі, ніж ми на сьогоднішній день маємо. Настільки діти отримують, ну, як терапевтичну допомогу, а хірургії, лор-відділення, травматології – лікування немовлят теж ми не можемо забезпечити. Звести нові корпуси обласної дитячої лікарні планували ще 15 років тому. Та далі балачок не пішло. Кілька років тому про лікарню у владних кабінетах знову заговорили. Навіть виготовили проєктну документацію та підготували майданчик під будівництво. І знову все лишилося на папері. Цього року обласні депутати забракували проєкт і замовили інший. Фінансування на документацію ми заклали. Так, що проект буде оплачено з експертизою без проблем. Ми оптимізували варіант проекту, і з двох корпусів ми робимо один корпус, де будуть розміщені абсолютно всі відділення профільні. Скільки потрібно грошей на новий корпус і хто фінансуватиме будівництво, відповіді немає. Утім, чиновники обіцяють, приміщення побудують уже за 3 роки. Катерина Сривкова, Ольга Сергієва, Тарас Тарасов. Новини телеканал Інтер. Хмельницька область.